Поважаю, брати і сестри, це слово, яке вчора вечором поздно прозвучали з балкона Базилики Святого Петра у Римі, усколыхнули весь свет. Звони зазвонили на вежах Базилики Святого Петра, зазвонили так само і на вежах Мінської катедри і Червоного костюла. Зазвонили, бо наша радість велика. Папом став чоловік, який вельми много внес укладу у нову евангелізацію. І мені здається, що далі він буде вельми много працювати об поширенні програми нової евангелізації, але так само приймаючи в увагу соціальні питання, з якими спотикається сучасний чоловік і сучасний світ. Бачно було, що це чоловік духовний, це чоловік, який хоче допомогти. Він не був ближче десь. Він не глядів так звисока на когось іншого. Це просто притягувало до себе. Ось. Ну, і те, що сам так жив вельми скромно, це вельми важливо. Відомо, що він відказався жити у Великій Курії, він жив у маленькому зовсім помешканні. Він так само свій автомобіль, лимузин свій, віддав для публічного транспорту. Сам їздив на простим, а вельми часто сам їздив автобусом. Навіть знімки сьогодні є вже в інтернеті, коли він, кардинал, їде автобусом. Так само, те, що він вийшов до людей, ну, просто сюдані, з простим таким крижом, може бути і море, вельми подобне. Це те, що так, знаєте, простота чоловіка притягує. Подякуємо пану Богу за цей вибір і попросимо Божого благословення, щоб костюл, який йде наперед, яким сьогодні вже керує, Папа Францишек вел всех нас дорогой навертання, дорогой любові до ближнього, кому будували не цивілізацію смерті, а цивілізацію життя.